В разі виявлення будь-яких невідомих предметів, а також предметів, схожих на боєприпаси або гранати, або, можливо, зброю, відповідно, відбирається пояснення і в подальшому військову службу правопорядку оформлюють документи і скеровують для реєстрації відповідних кримінальних проваджень. Відповідна стаття Кримінального кодексу України, 263 Кримінального кодексу України, яка визначає відповідальність за незаконне зберігання, перевезення, перенесення, також реалізацію бойових припасів, зброї, вибухових речовин.